Близько 200 нових насаджень з'явилося цього тижня на Пирятинщині. Все це відбувалося в рамках природоохоронної акції «Посади дерево, збережи ліс». Працівники Національного природного парку Пирятинський побували в селах Дейманівка та Харківці і на острові Масальський. 24 березня на острові Масальський було посаджено понад 100 дерев. Це сосна, яку надало Пирятинський лісгосп саджанці, та вільха. Також у селі Харківці, у центральній частині, а саме в парку, було посаджено понад 50-60 саджанців сосни в середу цієї 29 березня. І сьогодні, 31 березня, у селі Деймановка, так називаємо в народі Червоний міст, було посаджено понад 100 дерев. Це береза та липа. Береза – корисне дерево. Лікувальними властивостями володіють всі її складові – листя, бруньки, кора, суцвіття і, звичайно ж, березовий сік, з яких люди готують ліки. Липа – один з найбільш важливих медоносів. При хороших погодних умовах бджолам вдається зібрати до 1,5 тонни нектару, а це, відповідно, 800 кілограм меду. Хвоя сосни багата на вітаміни. Її бруньки та живицю використовують для лікування простудних захворювань, гіпотаавітамінозу і в гінекологічній практиці. Ініціатива Національного парку дуже гарна, як для села, для нашого, для інших. Тому ми підтримуємо, і вийшли тут і депутати, і прості люди допомогти, відгукнулися на мої прохання, на прохання нас парку. Так що це дуже хороше діло, так що в наш час. Коли все забруднюється, а ми додаємо кисню в атмосферу. Надіємося, що прийметься і буде тут гарна така алея липово-березова. Працівники Національного природного парку Пирятинський і надалі будуть продовжувати озеленення нашого краю. Планується посадка саджанців в селі Повстин. Два дорослих дерева можуть виробляти достатньо кисню, щоб покрити щорічну потребу в ньому в сім'ї з 4 осіб. А ти вже посадив своє дерево.